У Луцьку з вікна викинулася 54-річна жінка. Про це повідомляє головне управління поліції Волинської області. Трагедія трапилася 6 грудня близько 5 години ранку. Жінка покінчила життя самогубством, вистрибнувши з вікна 7-го поверху багатоповерхівки на проспекті Відродження. Від отриманих травм вона померла на місці. Тіло скерували для проведення судово-медичної експертизи. Відомості належним чином задокументували. Нагадаємо, що жінка була мамою 8-річної дівчинки, яка 28 жовтня померла у лікарні від отруєння приготовленими каштанами. Відомо, що небезпечну страву їй приготувала сама ж жінка.